все завтра. Тут прокидатись зранку безпечно і на роботу. Тут можна містом і країною куди завгодно. Тут можна підходити до вікна, бавити вуличного кота. Тут можна обійматися, кохатися і не боятися. Тут світла пам'ять за тими, кого тепер нема. І тепла надія на тих, хто ще буде. Тут цінність кожного дня така, якій тепер меж нема. Борімося сьогодні, щоб кожного дня завтра наставало за нашими правилами –